Зараз у Запоріжжі залишилося трохи більше, ніж 52% від усіх учнів, зарахованих до запорізьких шкіл. Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну понад 30 тисяч школярів виїхали за межі Запоріжжя. 2009 дітей знаходяться в нашій області, більше 6 тисяч в інших регіонах України. За кордон поїхали 22 221 дитина. По освіті ситуація в цілому складна. У нас до третини дітей за кордоном в нашому регіоні, на Західній Україні до половини дітей шкільного віку за кордоном. Досить багато відсутньо викладачів, вчителів, то там від 15 до 40, деяких міст виїхало 100%. За даними Запорізької обласної військової адміністрації, триває підготовка до наступного навчального року. Зокрема, розглядається варіант дистанційного навчання. Владислав Фейдін, випускник Запорізького електротехнічного коледжу, каже, сподівається на скору перемогу України та відновлення навчального процесу. Якщо взагалі взяти два курси мої, ми навчалися півроку очно. Оце остальне, останнє навчання, ми навчалися дистанційно. І навіть деяких викладачів, з якими нові предмети з'явилися, спецпредмети, деяких викладачів навіть вживу не бачили. Зранку тренування, потім навчання, і так проходили всі дні. Інколи мені подруга писала про те, що є потреба в допомозі. Ми приходили, там мили банки, допомагали для робити тушенку для воєнних. Більше 3 тисяч цьогорічних випускників запорізьких шкіл планують складати мультимедійний тест, а майже 200 є претендентами на золоті та срібні медалі. До навчання у запорізьких школах постійно долучаються діти із родин внутрішньопереміщених осіб. За місяць кількість учнів цієї категорії у запорізьких закладах загальної середньої освіти зросла більш ніж у 4 рази. І зараз вона складає 1714 дітей.